колдун. І в нас є навіть багато авіасполучень, як внутрішні. Бюджеті на сьогоднішній день по розмірі 600. Ну тут є один нюанс, що хотів би вас подивити. Кошти в бюджет закладені. 604 мільйони, навіть 604,75, якщо не помиляюсь, закладені в цьому бюджеті на 2021 рік. Загальна вартість там більше 1,5 мільярда, якщо не помиляюсь. Це ми говоримо про полос. Я сподіваюся, що ми зможемо це зробити, але багато залежить від виконання бюджету. А тут, вибачте, відповідальність спільна і наша, і місцевої влади, і, в принципі, держави взагалі. Тому ви знаєте підходи, що сьогодні приділяється багато уваги місцевим аеропортам, і Вінниця також стоїть в пріоритетному цьому переліку. Я сподіваюся, що ми зможемо виконати ті умови, які для себе, і ті завдання, які для себе ставила держава щодо розвитку авіасполучення між містами України. Тому що за кордон в нас в цьому плані все добре, а аеропортів, які б могли функціонувати на постійній основі, на жаль, не вистачає. Навіть зараз ми йшли, говорили, він фактично закритий, тому що та злітно-посадкова смуга не дозволяє приймати ті повітряні судна, які фактично є головними. Боїнг 737 тощо, ну і кількість злетів посадок також обмежена. Тому будемо працювати в цьому напрямку. Те, що від нас залежить, будемо намагатися допомогти. І я певний, що колеги так само налаштовані. Ви ж бачите і ви чули позицію щодо і реставрації цієї будівлі, якій ми зараз знаходимося. Стрічка в бюджеті передбачена, але все ж таки, коли можливе фактичне надходження коштів і початок цих робіт? Дивіться, ну рік тільки почався, кошти передбачені в спеціальному фонді. Я сподіваюся, тут був і голова бюджетного комітету, і я впевнений, в цьому зацікавлені також і президент держави, і Кабінет міністрів України. Тому спільно будемо шукати виходу з цієї ситуації. Головне, щоб в нас було наповнення. Якщо в нас буде наповнення бюджету, в незалежності від того, спеціальний фонд чи не спеціальний, ми зможемо виконати цю програму. Сьогодні ви були на медицині катастроф. Як оцінюєте організацію надання медичної допомоги, цю організацію цього саме процесу? Ну, організація на достатньо високому рівні, як мені здається, близько 2000 працює, 236 лікарів працює лише, ми говоримо про Вінницьку область, все автоматизовано і застосовується і телемедицина, це також правильно, але дійсно сьогодні це особливо потрібно, тому що всі пам'ятають, що таке ковід, всі вже за цей рік, на жаль, добре вивчили і наслідки його, і наскільки це підступна хвороба. Сьогодні говорили, якщо раніше більша частина викликів це була все ж таки серцево-судинні захворювання, то сьогодні це ковід. Щодо нормативів проговорювали, доїзду швидкої допомоги до пацієнтів, вона також, ну, всі запевняють, що вона відповідає стандартам там, до 15 хвилин або до години, в залежності від необхідності присутності цієї бригади. Але наскільки це відповідає дійсності, краще спитати вас і ті, хто на сьогодні дивиться.